Закарпатець, якого підозрюють у торгівлі дітьми, вийшов з під варти. За підозрюваного в продажі дитини до країн ЄС внесли заставу у понад мільйон гривень. Те, що чоловік вийшов з під варти, підтвердив його адвокат Олександр Семенцов. За закарпатця внесли 1 мільйон 6 тисяч гривень застави. Однак хто вніс таку чималу суму, наразі невідомо. У Закарпатській обласній прокуратурі зазначають, що прокурори оскаржуватимуть запобіжний захід. Розгляд апеляційної скарги відбудеться 13 липня.